Сполучені Штати найближчим часом скасують візи для громадян Польщі. Про такі плани повідомив президент країни Дональд Трамп. Очікується, що нововведення запрацює вже з наступного року. Тетяна Логунова розкаже більше. Про рішення скасувати візи для громадян Польщі Дональд Трамп офіційно заявив трохи більше, ніж тиждень тому. Під час зустрічі з президентом Анджеєм Дудою на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Тоді лідери підписали угоду про розміщення в Польщі додаткового контингенту американських військових. Ми працюємо над скасуванням віз для Польщі, йде робота над механізмом. Але ви можете повідомити людям у Польщі і полякам у Сполучених Штатах, що президент Трамп не зробив, адже тривалий час нікому це не вдавалося. Процедура включення Польщі до програми візових винятків уже розпочалася. Дональд Трамп дав їй старт учора ввечері. Я щойно підписав і ще буду підписувати певні попередні документи. Ми повністю скасуємо візи для Польщі. Лібералізація візового режиму стала можливою, тому що Польща виконала необхідну умову. Частка відмов у візових зверненнях до консульств Сполучених Штатів у Польщі вперше в історії становить менш ніж 3%. Програма візових винятків надає право громадянам країн-учасниць подорожувати до Сполучених Штатів без візи, попередньо подавши заявку на в'їзд в інтернеті з метою туризму чи бізнесу строком до 90 днів. Наразі ця програма діє для 38 країн, серед них Німеччина, Франція, Південна Корея, Австралія, Японія та Сінгапур. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».